Директорка Південного міжрегіонального департаменту Олена Теряєва розповідає, з 1 квітня програма медичних гарантій запрацює у повному обсязі. Це перелік медичних послуг, які держава гарантує пацієнту безкоштовно. До програми увійдуть послуги первинної, амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстреної, паліативної допомоги та медичної реабілітації. Гроші підуть за пацієнтам не тільки в первинку, первинну ланку охорони здоров'я, а й в поліклініки, в стаціонари. Національна служба здоров'я України буде сплачувати гроші за медичну допомогу конкретному пацієнту. Олена Теряєва говорить, прийом вузькопрофільного фахівця, амбулаторна поліклінічна допомога, стаціонарна допомога, ліки, вироби медичного призначення в рамках лікування в стаціонарних, згідно з національним переліком основних лікарських засобів, надаватимуться пацієнту безкоштовно. Але є правила входу в систему безоплатної медичної допомоги. Є дві точки входу. Перша точка входу – це екстрена і невідкладна медична допомога, яка буде надаватись пацієнтам без умов. Навіть якщо у пацієнта немає декларації сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Є потреба, буде допомога надана якісна, своєчасна і безпечна за гроші держави. І є друга точка входу – це декларація сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Зараз вже на протязі півтора року реалізується програма медичних гарантій у первинці. І всі пацієнти визначаються, мешканці Миколаївської області визначаються, де вони будуть отримувати послугу первинної допомоги, якому лікарю вони будуть довіряти своє здоров'я. Саме цей лікар, з яким у пацієнта є декларація, і буде давати електронне направлення на планову медичну допомогу к вузькому фахівцю або на дослідження. Затверджено 27 видів пакетів медичної допомоги. Серед них на 2020 рік обрано пріоритетні стани та хвороби, які оплачуватимуться за підвищеним тарифом. Це пологи, лікування новонароджених з неотальною патологією, лікування гострого інсульту, лікування інфаркту міокарда та визначення онкологічної патології. Оці послуги в нас є пріоритетними, але я наголошую, що крім пріоритетних послуг є послуги, які надаються за звичайним тарифом. І це терапевтичні госпіталізації, це хірургічні госпіталізації і операції, гемодіаліз, це поліклінічна медична допомога, це паліативна допомога, стаціонарна паліативна допомога мобільними бригадами, мультидисциплінарними, реабілітація медична. Начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Павло Георгієв говорить, Миколаївська область виконує всі вимоги, щоб своєчасно укласти договір з Національною службою здоров'я і почати надавати якісну допомогу в нових умовах. Миколаївська область сьогодні визначилася з опорними лікарнями. Міністерством охорони здоров'я затверджено перелік опорних лікарень. У місті Миколаєві опорними лікарнями буде обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги та третя міська лікарня. У районах – Первомайська центральна багатопрофільна лікарня, Вознесенська міська лікарня та Баштанська центральна районна лікарня. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов телефоном говорить, реформа змінює медичну галузь на краще. Основна теза цієї реформи, що гроші мають ходити за пацієнтом. Це основна теза. Наведу приклад. Коли важкого хворого привезли з траси після дорожньо-транспортної пригоди, там декілька зламів, черепно-мозгова травма, абдомінальна травма з кровотечею. І коли лікарня районна, яка була на дорозі, по дорозі, скажімо так, до міста, каже, що ні, я не можу взяти цього хворого, візити його до МСМД в місто, то ми брали цього хворого, лікували його, а гроші отримували що той заклад, який відправив до нас, що наш заклад однакові. Це було неправильно, це було несправедливо, і зараз оця несправедливість має бути урегульована. Ми маємо отримувати гроші стільки, скільки ми надали допомоги пацієнтам.
Загальна готовність спеціалізованих лікарень Миколаївської області до укладання контрактів з Національною службою здоров'я України за всіма показниками сягає 88%. Йдеться про автономізацію, комп'ютеризацію, реєстрацію в електронній системі, підключення інформаційних систем в закладах та кваліфікований цифровий підпис працівників. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.